Сила кохання Феріхи. Сьома серія. Феріха, ти зі мною? Еміре! З тобою. Добрий день. Здравствуй, Джансу. Рада вас бачити. От і все. Гру закінчено. То ти вдома? Так. Ти дуже красива. Я цілком з тобою згодна. Моя Люба. А Зехра вже пішла? Так. Коли я прийшла, вона прибирала мою кімнату, а потім швиденько пішла. Вона справді дуже спритна, але буркотлива. Алах, алах. Вона так і не взяла гроші. Мабуть, дуже поспішала. Такого ще не було. Добре, хоч прибрала.
Дочко, що ж ти наробила, га? Що ти наробила? Що ти накоїла, га? Втратила совість, відколи почала вчитися в своєму університеті, га? Тобі тепер стало веселіше жити? Ну, скажи мені, га? Мамо, що я зробила? Я так дбала про тебе. Навіщо? Нащо я дбала? Навіщо? Навіщо? А ти що робиш? Я захистила тебе від батька і Мехмета. Скажи мені, навіщо? Навіщо? Нащо я дбала? Я зробила все, щоб ти вчилася в університеті, щоб ти здобула гарну освіту. Я все зробила, щоб ти стала успішною, дурепо. Хочеш з ними зрівнятися? Тобі потрібні ті хлопці, га? Тобі так потрібні ті хлопці? Мамо, поясни, що таке. В мене ще й питаєш. Питаєш у мене, що ти зробила? Ти мені збрехала, безсовісна брехуха. Де ти була, коли казала мені, що йдеш до Джансу? Де ти ночувала? Ти баяка, безсовісна. Де ти була тієї ночі? Де ти швенділа? Мамо, я не зробила нічого поганого. Я більше не буду тобі вірити. Встань, іди сюди. Уперед, уперед. Сядь, я зараз тебе обшукаю. Скинь це, скинь. Усе. Мамо, що ти робиш? Скидай усе. Не кричи, а ну роздягайся. Я зараз тебе обшукаю. Швидко, скидай увесь одяг. Скидай. Дай мені руку, я тобі кажу. Мамо, не треба. Дай мені руку, дай! А ну розстебни, розстебни гудзики, я гляну. Розстебни негайно! Не чіпай, ні з ким я не спала! Хочеш цим заробляти на життя? Ти справді думаєш, що будеш так одягатися, і це тобі допоможе? Доні, невже ти так думаєш, так? Дочка, ти станеш для них іграшкою. Ти станеш іграшкою! Вони побавляться, а потім викинуть тебе як сміття! Ти станеш сміттям! Мамо, припини вже, годі! Феріха, чого ти так репетуєш? Швидко вдягайся. Мехмете, ти прийшов. Прийшов. Швидко. Чого ти кричиш на маму? Ні, вона щось записала на аркушику. Щось дуже важливе. А я неуважна. Не прочитала та кинула у сміття. Тому вона й кричала. Ну, добре, я більше не буду нічого викидати. Мерші, приберу тут усе. Ай, синку, ти голодний? Ні. Може, чаю хочеш? З нею щось не те. Ні, тобі здалося. Просто вона стомилася. Мамо, нам потрібно поговорити. У магазині не лишилося газет, тому довелося йти в інший. Так, золота еліта має бути в курсі всіх подій. Мехмете, іди до нас, сідаймо. Омере, а ну швидше, бо спізнися. Швидше. Будь ласка, випий молока. Та син мені гроші. Ти витратив усі гроші? На. Іди, гарного дня.
Іди. Іди. Швидше. Гайда. Стій, це ще візьми. Швидше, люби, швидше. Ти сьогодні кудись збираєшся? Побачив два оголошення. Сходжу туди. Іди. Дуже вони тебе там чекають. Думаєш, хоч хтось не знає, що ти накоїв? Думаєш, майстер Алі порожнє місце, а? Хто захоче працювати з тим, кого він недавно звільнив, а? Усім смачного. Мехмете, не зважайте на нього. Іди, куди збирався, та знайди роботу. І не здавайся. Іди, синку. Щасти тобі. Бувай, бережи себе там. Іди. Ти не поїла. Дякую, Риза. Я сита досхочу. Сердишся, бо я щось не те сказав твоєму сину. Ай, ти ба. Ти вважаєш його тільки моїм сином, а? Та хто такий цей майстер Алі, га? Хто він такий? Він кілька років просто використовував мого хлопчика. І хто він після цього такий? Мехмед не сидить, склавши руки. Чого не їси? Ні, тато, я їм. Ви що, обидві сидите на дієті? Я вже йду. Іди, хай Аллах тобі допомагає. Ці кляті жінки скоро доведуть мене до сказу. Краще я піду помолюся. Мамо! Мамо! Мамо, зачекай, нам треба поговорити. Бачу, я нічого тебе не навчила. Нічого тобі не дала. Ти геть нічого не зрозуміла. Мамо, я тієї ночі пішла на вечірку з друзями. Я хотіла показати, що можу бути, як вони. Але тепер розумію, що не можу. А мені набрехала, що лишається на ніч у Джансу. Де ти була? Я ночувала у подружки з університету. Присягаюсь, я не робила того, що ти думаєш. Мамо, я нічого поганого не робила. А от ті квіти. Квіти тобі подарував той хлопець? Той, який був у лікарні? Нащадок престолу. Джансу ще постійно розглядає його фото. Ге? Мамо, а звідки ти це знаєш? Навіть якщо діти мовчать, матері все знають. Доню, та хіба я колись контролювала тебе? Ти ж знаєш, я хочу, щоб ти була вільною і сама обрала свою долю. Але тільки не втрачай розум. Не треба забувати, хто ти. Періха, послухай. Дивися в очі. Омером. Мехметом, батьком і мною присягнися просто зараз, що більше не брехатимеш. Більше ніякої брехні. Присягнися. Зехра! Що? Ти ще не пішла нагору?
Я йшла, та Феріха мене зупинила. Хотіла сказати дещо про Джансу. Ну, добре, я перекажу їй те, що ти мені сказала. Іди вже на пари, бо запізнися. Чого це ви заводите розмову отак? Просто на сходах. Чого ти причепився? Вона переказала якусь дурницю. Це ж не розмова. Пелін, швидше. Па-па, мамо. Успіхів у навчанні. Було б добре, якби перед початком занять ти змінила вираз обличчя на простіший. Якщо так негативно ставитися до всього, що трапляється, нічого путнього не вийде. У Феріхи з'явився хлопець. Ну і? Я бачила, як вони цілувалися. Ти бачила? Коли? Вони стояли у парку перед будинком. Не можу повірити. Ти точно їх бачила? 100%. Те, що вони цілувалися на людях, ще можна пережити. Погано, що я це бачила. То не пхаймо в це носа. Хай кожен сам за себе відповідає. А який у неї хлопець? Він швидко пішов. Я й не встигла розгледіти. Феріха – хоробра дівчина. Аж надто. Батько їй не дозволяє, а вона просто перед будинком. Мабуть, збожеволіла від кохання. Просто втратила розум. Так, кохання воно таке. Яскраве життя доньки консьєржа. А мені лишається тільки спостерігати. Якби ж ти ходила на навчання, якби хоч виходила на двір, у тебе теж було б цікаве життя. Звісно. Ти так кажеш, наче Феріха знайшла собі цього хлопця в університеті. Ти що, забула, де саме вона вчиться? Я думаю, що це друг Мехмета, чи, наприклад, якийсь чувак з базару. Джансу, забудь про Феріху. Я зараз кажу про тебе. Я думала, що ти про це вже знаєш. Останнім часом ви з нею так подружилися. Ой, Джансу. Зихра прийшла. Забудь усе, що бачила. Якби вона боялася батьків, то не лизалася б з ним під будинком. Джансу! Здрасте, Зихра. Добрий день. Добрий день. Здрастуйте, тітко Зихра. Смачного. Спасибі. Спасибі. Я піду у спальню, почну сьогодні з неї. Добре. Слухаю. Ти не туди пішла. Що? Озирнися. Якби ти взяла таксі, я не впіймав би. Значить, так і судилося. Я вже звикла. Хто це? Корай. Це зі спортклубу. Я не хочу з ними говорити. Ханде, пора вже визначитися, де буде твій день народження. Бо доведеться вам святкувати без мене. Добре, сонце. У мене вже зараз святковий настрій. У п'ятницю ввечері Гілз. О, Боже, це щось новеньке. А вже ж, ми ще ніколи там не були. Я завжди мріяла побувати в цьому клубі. Але день народження буде у мене, тому як хочеш. Так, доведеться святкувати, де ти скажеш. Ага. Треба Еміру про це сказати. Думаю, він точно підготує щось особливе. Між вами зараз уже все добре? Бо коли з'явилася Феріха, наче пробігла кішка.
Тобі це здалося. Ніхто ж між нами не пробігав. А Фаріха – це тимчасове явище. Тобто? Ти ж знаєш. Якщо дівчина тікає, хлопець наздоганяє. Емір нею зацікавився. Але з'явився Елькер, і все змінилося. Так. Вона просто хотіла використати Еміра для своєї мети. Фаріха вже у минулому. Чому скидаєш Корая? Та ну, навряд чи в нього щось важливе. Поговоримо, коли він приїде. Ми вже взяли іншого хлопця. Ясно, дякую. На все добре. Так, навзаєм. Добрий день, майстре. Доброго дня. Що ви тут робите? Сам бачу, шукаю собі хоч якусь роботу. Оздоблення? Може, і оздоблення. Або підлога чи вікна, та будь-що. Бачиш, усі тут чекають. Щасти вам. І тобі теж. Ханде, ходімо зі мною. І тобі добрий ранок. Не надто добрий. Ханде. Він щойно прокинувся. Треба привести його до тями. Добре, добре. Ай. Віддай. Люби, чого тобі? Ти про гроші, які загубив у парку? На. Не дури. Вітаю. Ти знаєш про мене все. Сподіваюся, тепер ти задоволена. Навіщо ти так? Як тобі не забракло нахабства вкрасти у мене цей диск? Не питай. Якщо я тобі відразу все розповім, стане нецікаво. Ця викладачка щоразу закінчує урок розмовою з батьками. Ноут забрали. Я не в курсі, що з нащадком престолу. Вона позбавила мене єдиного хобі. Із Фаріхою я не бачусь. Тітко Захра. У неї, напевно, тепер з'явилися інші друзі. Усілякі нові знайомства. Щось я не розумію, про що ти кажеш. Поясни мені. Годі, тітко Захра. Я питаю вас про її друзів. Вона до мене вже не приходить. Не вірю, що весь час сидить удома і вчиться. Аллах, звісно, що вчиться. Що їй ще робити? Ну, не знаю. Якось розважатися. Наприклад. Тобто, в неї тепер є різні можливості. Є нові місця, є нові друзі, є нові знайомства. Особисто я... Робила б так. Ти не вона, а вона зовсім не ти. Піду візьму відро, треба помити підлогу. Я мала бути на її місці. Це було б зі мною. А ви нічого не помічаєте. Thank you.
що я зроблю з Фаріхою, до якої збайдужів емір? Не бійся. Я нічого не зроблю. Що таке? Ти здивований? Мені начхати на неї. Фаріха в минулому. Фаріха повертається. Привіт. Привіт, друже. Здравствуй, Фаріха. Привіт. Ханде, тобі погано? Ні, їй добре. Вона просто трохи стомилася. Справді, Ханде, з тобою щось не так? Ні. Нічого такого. Просто трохи болить живіт. А, точно. В неї живіт болить. Принести води? Я принесу. Тобі допоможе. Може, пігулку? Ні, дякую. Сходжу в убиральню. Може, піти з тобою? Ні, не треба. Не відволікайся. Правильно. Бо нам добре разом. Ханде. Я не розумію, вони що, знову разом? Аллах, ти сліпа? Ханде? Ханде! Пане Сим, як справи у Джансу? Насправді все не так погано. Але їй дуже важко зосереджуватися. Якщо ми це здолаємо, то все буде добре. Ясно. Не може зосередитися. Угу. Добре, тоді ми будемо над цим працювати. Дуже вам дякую, будемо чекати вас наступного тижня. До побачення. До побачення. Джансу, якщо буде потрібна допомога, телефонуй мені. Дякую вам дуже. Не можу зосередитися. Чомусь мене це не дивує. Джансу, ти сказала, що не хочеш ходити в школу. Я вмовила батька. Якщо ти знову його розчаруєш, сама будеш за це відповідати, ясно? Я і так роблю все, що можу. Усі ці твої відмазки непереконливі. Ми обидві знаємо, чому ти не можеш зосередитися. Правда? Бо ти досі живеш у своїх фантазіях. Марнуєш весь час на хлопця, з яким ніколи навіть не познайомишся. Думаєш про нього замість того, щоб учитися. Зараз ти знову згадаєш про той аркуш? Я клянуся тобі, що я не писала. Я не писала це, розумієш? Якщо не ти, тоді хто? Може, я? Чи може Белін? Це не я писала! Дивися! Та хіба ж це мій почерк? Я пишу зовсім не так, зовсім! Але хіба ти про це подумала? Не змінюй тему! І не смій мене вважати ідіоткою! Я не писала, не писала! Це не я! Ай, Джансу, не треба плакати. Не плач, дівчинко моя. Не плач, Люба. Не плач. Ай, доню, заспокойся. Вона ж бажає тобі тільки щастя. Та досить уже, тітко. Не плач, вона бажає тобі щастя. Ні, вона просто догоджає батьку.
Їй взагалі начхати на мене. Ой, моя Люба. Ну, ти дуже помиляєшся, справді. Ай, ну що за біда? Ходімо, сонечко, ходімо, умиємося, ходімо. Ой, красуне ти моя, ходімо, не плач, ходімо. Доброго дня, друже Ясіна. Треба четверо людей, щоб перенести речі. Їдемо у Зейтинбурну. А умови як минулого разу? Не зовсім. Додому поїдете самі. Добре. Їдьмо. Тебе беру. І тебе. Майстре. Сідайте. Мерші. Майстре. І тебе беру. Вперед. Швидше. Сідайте. Пробачте, але я скажу. Кажи. Я, звісно, не хочу втручатися у ваші справи. Та Джансу багато вчиться. Зихра, це тобі здалося? Ні, я бачу. Навчання їй справді важко дається. А вже ж. Їй важко вчитися, бо вона дуже ледача і нічим не цікавиться. Знову те саме. Те саме, усе, все, все. Я взялася за неможливе. А Халдун мене попереджав. Вона знахабніла після смерті матері. Та він забув про це. Сам почав розбещувати Джансу. А я мушу все владнати. Через це дівча стільки проблем. Але ж це нормально. Я знаю Джансу від її народження. Вона була тихою і спокійною дитиною. З неї ніколи не було клопоту. Та після маминої смерті, царство її небесне, у дівчини з'явилися усі ці прикрі проблеми. Я боюся, що все це може вплинути на Поліну. Тепер моя дочка живе з нею під одним дахом. І це вже починає даватися в знаки. Двоє складних дітей в одному домі – це занадто. Ти уяви собі, Зихра. Скажімо, Феріха і Омер завжди тебе тільки тішать. А якби у тебе було двоє Мехметів, що б ти тоді робила? Я любила б їх. Мої діти припускаються помилок, але я люблю їх так само. Не лише двох Мехметів, та я навіть 10 таких готова любити і щодня дбати про них. Ясно. Материнство – це не тема для пустих балачок. Воно усіх змінює. Ой, ні-ні. Усі матері дуже різні. Моя мама була іншою, а я не така, як вона. І ви зовсім інакші. Ой, ні. Звісно, ми всі різні. Усе впливає. Вік, культурний рівень. Це робить різними і нас самих, і материнство. О, Аллах, це дурниці. Бо головне для матері – велике серце. Гроші, культура, освіта. Цього не досить, щоб бути хорошою матір'ю. Я завжди ношу усіх своїх дітей глибоко в серці. Це єдине, що важливо. І ще десь поприбирати? Ні. Добре, щасти вам. Почали з Джансу, а закінчили моїми дітьми. Алло? Дякую, пане Орхан. Ні, я зможу прийти в неділю. Тільки розкажіть, як туди доїхати. Так, дорога від мінібасу. Так, вийти перед отим банком, а потім пройтися пішки. Так, так, так. Добре, добре. Так, добре, звісно. Я скоро буду. Скоро.
Ха, дивись, наші закохані йдуть. А що сталося? Нічого. Ну, всі нарешті зібралися. Обговорімо день народження Ханде. А коли? У п'ятницю. Ми думали про Гілс. Добре, запросто. Не хочу. Я вже передумала. Ми і так щодня ходимо в Гілс. І у когось можуть бути неприємні спогади. А... Феріха, пробач. Ти не образилась? Ні. Ти дуже чуйна. Але в мене немає неприємних спогадів. Дарма ти переживаєш. А, ясно. Тобто з клубом усе добре. Пробач мені. Просто досі незвично сидіти із тобою за одним столом. Доведеться звикнути. Привіт. Як ви? І? Що ви тут робите? Іміри, я хочу вас привітати. Ми на вас полювали і нарешті впіймали. Ми це бачимо дещо по-іншому, але дякую. Може, прогуляємося? Звісно. Бувайте. Па-па. Бувайте. Ну, то що будемо робити на твій день народження? А, у кого день народження? У мене. Куди підемо? Ніяк не можу вирішити. Коли я визначуся, то обов'язково усім скажу. Добре. От лихо. Мені вже теж треба йти. Подихаю свіжим повітрям. Нарешті ми лишилися втрьох. Що ви п'єте?
Феріха, не роби так. Ну, добре, твоя правда, вибач. Але що робити? Це якось так дивно. Мені не дивно. Мені дуже добре. Знаєш, мені вперше в житті так добре. Зараз ми поїдемо в одне дуже гарне місце. Ні, зараз мені треба йти додому. Приїхали родичі, вони спинилися в нас. Якщо я прийду пізно, вони образяться. Добре. Тоді ми з'їздимо туди завтра. А вже ж, ми дивне тріо. Та якщо мовчати, то буде ще гірше. Коли ви сидите поруч, то я чомусь почуваюся зайвою. Непереконливо. Ти не почуваєшся зайвою навіть поруч з Еміром і Феріхою. Годі, прошу. Добре. Я вже піду. Теж хочу подихати свіжим повітрям. Ви ж будете тут, правда? Будемо тут. Добре. Іди собі. Сядь. Чого б це? Я сказав сядь. Сядь. Що таке? Це ти зробила? Що? Прийшла до мене. Узяла диск і віддала Ханде. Нащо? Щоб сидіти з нами тут? А що, Корею? Почуваєшся використаним? Вітаю, пані Зіхра. Вітаю, дякую. Як вам наш базар? Ай-Аллах, тут так затишно, ніхто не кричить. Це точно базар. Добрий день. Добрий день. Наш базар справді дуже відрізняється від решти базарів. Ми з Іхляль колись училися разом. Ясно. Це пані Зіхра, вона майстриня з приготування джемів. Ваші джеми неймовірно смачні. Спасибі. Для мене рекомендація Орхана дуже важлива, бо я знаю, що він страшенно прискіпливий. Так, це точно. Ваші джеми справді ідеальні. Смак, запах, консистенція. Дивіться, я поставила їх на видноті. Ану. Ось вони тут. Як гарно ви їх поставили. Дозвольте трохи повернути. Трішечки, а? Отак, видно бантик. Чудово. Тепер вони точно пара року. Почекаємо. До кінця року ще є час. Еміре, де ви так довго були? Ми всі за вас дуже раді. Вибачте, що я зі своїм животом. Не знаю, що це було. То коли будемо святкувати? Святкувати? Ну, це вже занадто. Пробач, Феріха. Та ми бачили зародження стосунків. Нам пощастило спостерігати. От, нарешті зустрічаєтесь відкрито. Де відзначатимете? Феріха йде додому. А, та невже. Ви якісь нудні. Ходімо, я тебе проведу. Ні, я зустрічаюся з мамою. Я краще викличу таксі. Еміре, які плани? Ми думали піти до тебе робити домашку. Але, схоже, сьогодні нічого не вийде. Я викличу таксі для Феріхи. Потім поговоримо. А, Феріха, я забула про тебе. Звикнути буде важко. Але ти зрозумій мене правильно. Не до тебе, а до того, що Веміра тепер є дівчина. Він зазвичай знаходить дівчат на одну ніч. От про що я. Звісно, буде непросто.
Але ж ти розумниця, ти впораєшся. Усе, до зустрічі. Ходімо разом. Ні. Я вчора дійшла сама і сьогодні теж дійду. Ти не хвилюйся. Щасливим. Па-па. Отже, я буду брати їх на реалізацію. Добре, це буде зручно. Добре, згодна. Ви будете приносити свої джеми сюди, а гроші забирати після продажу. Тобто я буду отримувати гроші через банк, так? Так, звісно. Добре, я згодна. Чудово, домовилися. Дуже добре. Я рада. Чудово. Домовилися. Підкажіть, будь ласка. Так, слухаю. Це гранатовий джем, так? Так, це гранатовий джем, я сама зробила. Тільки мені треба не так багато. Його так важко знайти. Та й приготувати його, кажуть, доволі складно. Звісно, дуже непросто. Дуже, але я вам зараз розповім. Дивіться, я дам вам трохи скуштувати. Ось, ці гранати привозять з мого села. Там справжній гранатовий сад. У моєму селі все без хімії. Прошу, усе без хімії. Ось. Скільки з мене? 20 лір. Дякую вам. Візьміть. Гарного дня. Щастиво вам. На все добре. Це вам. Гриза, Боже, помагай. О, дякую тобі, веселю. Я вже йшов та побачив тебе, вирішив спитати, як ти. А я саме збирався зайти до тебе. А що таке? Хотів дізнатися про роботу таксистом. Ти знайшов водія? Ой, але, та ще шукаю. Ніяк не можу знайти. Ти знаєш, що це мій хліб. Не просто знайти надійну людину. Скажи, веселю, я хочу запитати, а ти довіряєш мені? Звісно, тобі я точно довіряю. Але твоя дружина буде проти, бо це ж нічна робота з вечора до ранку. А ти погодився б? Якщо вже так вирішу, то дружина не буде заперечувати. Ну, якщо ти згоден, то я дуже радий. Нема нікого кращого за тебе. Тобі я довіряю як самому собі. У тобі я абсолютно впевнений. А ти таким чином зможеш сплатити борг. Домовилися. Бувай. Пані Зихра, не загубіть гроші. Зараз я їх сховаю. Але заховайте надійно, щоб вони раптом не випали дорогою. Покладу їх от сюди. Отак. Тепер зможете заробляти значно більше грошей. Спасибі. Ви добре ладнаєте з покупцями. Варите смачні джеми і вправно їх продаєте. Пані Румейса не пробачить мені. Ні, у мене немає часу приходити сюди, щоб продавати джеми. Зрозумійте мене правильно. Я справді віддана пані Румейсі. У мене дуже багато роботи в її будинку, але я неймовірно вдячна вам. Ви забезпечили мені додатковий заробіток. Я певен, покупців буде чимало. Дай Боже. Зараз розповім вам, як я заробила свої перші гроші у Стамбулі. Мене попросив один з мешканців, щоб я прибрала в них. І я сходила та прибрала, як це робила моя мама. Отака була моя перша робота. Але коли мені заплатили, я так здивувалася. Ну, знаєте, я не вважаю це роботою. Але гроші за джеми – це зовсім інше. Звісно, я заробляю прибиранням квартир. Та це інше. Тобто, наче справжня робота, результати якої я сама можу побачити. Ви молодець. Дякую, сподіваюся. Мені вже треба йти. Я можу вас підвести. Ні, я піду на автобус тут поряд. Дякую, на все добре. Щасти. Спасибі, Орхане. Алло, Феріха,
Знаєш, де я щойно була? Не штовхайте. На базарі, на базарі. Тут тепер будуть продаватися мої джеми. Я навіть сама продала одну баночку. Ану, відійдіть, будь ласка, від мене. Це чудово, рада за тебе. Поговоримо про це вдома. Добре, добре. Вони хочуть брати на реалізацію. Ти знаєш, що це таке? Вони будуть платити мені гроші через банк. Прекрасно. Мамо, поговоримо вже потім. Ти що, досі в університеті? Ага. Але до вечері повернуся. А, добре. Через телефонні балачки в тебе можуть бути дуже серйозні проблеми. І я не стану більше тебе попереджати. Не хвилюйтеся, пане Джихану. Шановний, невже тут так мало місця? Ану, посуньтеся трохи. Обережно. Пробачте, будь ласка. Не бери. Мабуть, не чує. Ну, або зайнята. Тобто зі своєю родиною, ти ж знаєш, які вони суворі. Вона не відповість, якщо хтось поруч. Думаю, це буде цікавий для тебе досвід. Ти про що? Який досвід? Ну, значні зміни в твоєму житті. Обмежують ваш час, не дають розмовляти по телефону, не можна бачитися, коли хочеш. Тебе так контролювали ще у початковій школі. Ханде, я просто радію життю. Як на людину, що радіє життю, ти надто агресивний. Ханде, що з тобою? Хто тебе так дратує, я чи Феріха? Зі мною все чудово. Ти щось вигадуєш. Може, це твоя дівчина мене не любить? Ханде, я не мала дитина. Ти весь день повторюєш, що не можеш звикнути до Феріхи. Скажи мені, що не так? І ми неодмінно все з'ясуємо. Я кажу тобі, як є від самого ранку. Хіба її родина не сувора? Чи, може, вона така сама, як твої колишні? Скажи мені. Досить. Годі вже. Через вас у мене голова тріщить. Ми ж хотіли повчитися, м? Ти куди? Я йду звідси. Різа, Боже, помагай. Зехра, хіба ти була не на горі? Ні, Різа, я була на базарі. Там тепер продається моє варення, якби ти це побачив. Я пішла туди поговорити і одразу уклала угоду, щоб вони продавали мої джеми. Тепер мені платитимуть за це гроші. Різа, я навіть сама продала одну баночку. Вони будуть продавати партію, а тоді віддавати мені гроші. Коли все розкуплять, я принесу нові джеми. А там зварю ще і ще принесу. Ой, глянь, мені вже дали 10 лір, але буде краще, якщо продавати 5 по 5. Але ти не сказала мені, що йдеш? Я думав, що моя дружина на горі, а ти була десь на базарі. Та ні. Коли ми з тобою розмовляли по телефону, то я ще була на горі у пані Санем. Я саме прибирала в них, але потім уже пішла на базар. Невже ти в такому віці зібралася стати торговкою? Хочеш стояти за прилавком з раннього ранку аж до пізньої ночі? Ні, Риза, я не буду там торгувати. Я пішла, домовилася і прийшла. Я думала, ти... Якщо ти вже все сказав, то я піду. Я хочу приготувати горох. Омере, не чіпай брудного пса! Він після душу раптом ліг тут і заснув. Розбудити? Ні, сам прокинеться, коли прийде батько. Доню, як думаєш, він п'яний? Та ні, не може цього бути.
Він прийшов додому тверезий. О, мама, він часто напивається, не виправдовуй його. Мехмете, Мехмете, вставай. Любить, батько прийшов. Вставай, вставай. Батько прийшов. Вечеря готова. Вставай. От сором. Твої батьки не сплять ночами через те, що ти наламав дров, а ти спиш у день і вус не дуєш. Що він такого зробив? Просто приліг відпочити. Чим він заслужив цей сон? Та я вже не сплю. Що таке, Мехмете, щось болить? А? Що в тебе болить? Мама, нічого не болить. Поперек? Віднеси йому їжу. Я зараз дуже сонна. Мені треба вже лягати, бо ще просплю вранці. На добраніч. Я теж. Реза, що сталося? А? Куди ти? О, Боже. У туалет. Сильний протяг, а нехай йому. Не дивно, що він тримається за поперек. Вони знову чомусь поклали сюди цей килимок. Ой-ой-ой-ой-ой. Тітко Захра, добрий ранок. Здрастуй, доню. Здрастуй. Ти йдеш на навчання? Тобі мама не казала? Я спершу почала ходити, але покинула. Тепер буду навчатися тільки вдома. Ні, я цього не знала. Я їй не казала. Джансу, ти досі сердишся на мене? Досі? А що змінилось? Джансу, ми вже спізнюємося. Бувай. Бувайте, тітко Захра. Бувай, Люба. Не сумуй, доню, забудь. У неї проблеми з мачухою, а не з тобою. Мені так прикро, що усе це через той дурний папірець. Який папірець? У тебе був папірець, на якому ти написала ім'я якогось хлопця. Що? Та не нервуйся ти!
Того вечора я мала прибирати у Джансу. Але зайшла у твою кімнату, бачу на підлозі папірець. Я підняла його і автоматично поклала собі у кишеню. Він, мабуть, випав, бо пані Санем його знайшла і так розсердилася на бідолашну дівчину. Мамо, що ти зробила? Як тепер незручно, треба поговорити з Джансу. Що ти хочеш їй сказати? Що ти вступила в університет, у який її не прийняли, і в тебе закохався хлопець, яким вона просто марить, так? Мені прикро, що так вийшло. У неї і так складні стосунки з пані Санем. А тепер через мене проблем побільшало. Не можу бути осторонь. Та ну. Вона дуже запальна. Ще приревнує. Кажу тобі. Можуть початися балачки, і вони дійдуть до тата і Мехмета. Хочеш, щоб тобі заборонили вчитися? Ясно, хлопець побачив тебе та закохався. І йому байдуже, бідніми чи багаті. Але якщо тато взнає, точно піде до нього з'ясовувати стосунки. Що нам тоді робити, ге? Ходімо, бо вже спізнюємося. Ходімо швидше. Вище носа. Ми розмовляли аж до ранку, і я зафрендила його у Фейсбуку. Та у нього статус усе складно. Що робити? Що робити? Він тобі натякає. У мене є дівчина. Та я можу бути одночасною з тобою. Емір, тобі теж так натякав? Байдуже, що зараз. Це все тимчасово. От побачиш. Привіт. Як справи? Дівчата, може, ходімо всередину? Гюнже. Ти Гюнже, так? Угу. Скажи мені, хіба ж ми перейшли на ти? Ми з Ханде владнали всі наші проблеми. Ханде може тобі розповісти. Не розумію. У нас були проблеми? Що саме ми владнали? Ні. Ні, не так. Ми просто порозумілися. Сонце, не хочу руйнувати мрії, але ти це вигадала. Досить. Опустися на землю. Ханде, ми можемо поговорити? Чого вона причепилася? Забий, зараз дізнаюся. Бідолаха, у неї купа проблем, так жаль. Слухаю. Кажи. Ми ж домовилися. Я принесла тобі диск, а ти мені пообіцяла. Невже забула? Не розумію, про що це ти кажеш. Так. Ти принесла мені диск. Там був якийсь фільм. Я подивилася. Але він мені не сподобався, і я викинула. А отже, нема диска, нема угоди. Рано ти радієш. Що було на тому диску? Щось про Феріху? Я розповім їй. Добре. Розказуй. Ти зізнаєшся, що брехала їй? Щоб ти подружити з нами? Цю гру закінчено. Попустися, Гюнже. Візьміть мене. Пане, візьміть мене. Мене. Я мене готовий візьміть. Працювати. Іди, іди, ну, іди. Мене. Сідайте. Мене. Щасти вам. Я готовий. То візьміть хоч цього Ясіна, разу. Треба четверо чи п'ятеро. Іди, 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 вперед, швидше. Майстре. Все. Їдьте, їдьте. Щасливо. Дякую, бувайте. Бувай.
Не чекайте дарма. Навряд чи ще комусь знадобляться робітники. Все, йдіть додому. Хто зна, що буде завтра? А ходімо в кіно. Давно не були. Ти ж знаєш, я люблю фільми. Ханде, закохані ходять в кіно без друзів. Я за годину вже повинна бути вдома. Айлах, таких коротких фільмів нема. Що ж нам робити? То, може, до мене? Ненадовго. Я зараз попрошу, щоб нам щось приготували. Ходімо. До нас сьогодні знову прийдуть якісь гості. Ви минулого разу забули взяти гроші. Пані Джанан поклала конверт на полицю. А, так, я тоді поспішала, тому і забула взяти. Вони отут мають прийти, ви вже закінчили? Так, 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 я вже скрізь тут помила, зараз. Не треба, щоб вас бачили. Так, так, звісно, я швиденько. Боже, помагай. Дякую. Де вони поділись? Може, поїхали деінде. Ну, нарешті. Ходімо. Усе, до побачення. Бувайте, пані Захра. Заходьте у вітальню, а я сходжу на кухню. Тут дуже красиво. Так багато зелені. Та ну, я до краси вже звикла. Бачу все це щодня. Справді? Люди не цінують те, що мають. І завжди переоцінюють чуже. Мехмете, синку, де ти? Як твій поперек? Нормально, не хвилюйся. Де ти, синку? Я на вулиці, шукаю роботу. Мехмете, не втрачай надію, скоро ти її знайдеш. Добре, мамо, не хвилюйся, я в нормі. Не запізнюйся. Звісно, бувай. Гей, усі будуть пити каву? Так. Угу, а вже ж. Ти? Зараз принесу. Ти схожа на свою маму. Та ні, я більше схожа на тата. Але з ним майже немає фотографій. Бо він помер, коли мені було 13. Співчуваю. Подивися ще. Глянь, там є ще дуже цікаві світлини. Гарно. Стільки різних спогадів, наче машина часу.
Я не знала, що ви дружите стільки років. Ну, сідаймо вже. Це не дивно. Ми ж усі одного кола. Еліта. Не звертай уваги на їхні жарти. Вищий світ непоганий. Він не такий, яким його показують у журналах. Усякі прийоми, покази – це не найголовніше. Однакові погляди на життя, однакові цінності – це для нас важливо. Мехмете? Ми дуже винні перед тобою. Але ж у мене родина, я мушу заробляти для них гроші. Я не міг піти проти майстра Алі. Мені справді жаль. Я тобі що, співчувати маю? Ти не знайшов роботу? А тебе це нахрен дивує? Через вас усі вважають мене злодієм. Якби я знав, ти краще заткнися. Мовчи. У тебе є робота. Що ще треба? О, Мехмете! Гюркан? Чувак! О! Привіт! Друже, де це ти пропадаєш? Робота, чувак! Оце знайшов трохи часу зайти сюди до вас. А ти як? А, не питай. Усе погано. Що таке? А що це таке? Отакує. Ти тепер стиляга? Я за тобою скучив. Може, посидьмо трохи? Ходімо. Наша пані Ханде вважає, що це традиція турецької буржуазії. Білі турки – середній клас. Але ви не судіть її. Просто понабиралися всяких дурниць у журналах. Рибко моя, ти нестерпна. А ти не суди вищий світ за статтями в журналах. Я цілком згоден з Ханде. Соціальна різниця існує в усьому світі. Цього ж не заперечиш? Класова. Нам пощастило, ми вершки суспільства. Належимо до одного класу. У нас спільні розваги, схожі родини та однакові стилі життя. Хіба ні? Мені вже пора йти. Година вже минула? Так, майже минула. Я тебе проведу. Ні, не переривайте свою розмову. Соціальна різниця, життя еліти – це важливі питання. А я візьму таксі. Дозволь, я тобі викличу. Поруч з тобою час немов спиняється. Я можу дивитися на тебе годинами, як ти роздивляєшся ці квіти. Нема вільних таксі. Нічого. Я впіймаю машину на вулиці. Ти не знайдеш о такій порі. Я підвезу тебе. Ні, не треба. Я доберуся. Не змушуй умовляти. Навряд чи батьки можуть розсердитись, якщо тебе підвезе подруга. Річ не в моїх батьках. Мене нудить від удаваної приязні. До зустрічі, розважайтеся. Па-па. Щасти тобі. Захотіла зробити добро. Твоє добро не дуже добре. Вона злякалася, що я її підвезу. Якщо її батьки придурки, могла б вийти з машини за рогом. У чому річ? Ти знову починаєш. Та ну, чувак, ти сильно лоханувся. Так вийшло. Я вирішив ризикнути раз у житті і зразу потрапив в аварію. Хто це? Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Хтось без тебе не може? Щось таке. Що це значить? Я працюю у сфері послуг. Публічна робота. Зрозумів?
Добре. Добре, Веселю. Приберу в гаражі та прийду в кав'ярню. Дякую тобі. Спасибі. Боже, Реза, чому ти не сказав, що збираєшся стати таксистом? Будеш там працювати з вечора до ранку, а потім іще весь день консьєржем? Це ж яке навантаження. Та нічого, нічого. Я з усім впораюся. Весель складе для мене спеціальний графік, щоб мені було зручно. Звісно, він складе. Йому треба щось робити, щоб люди не тікали. Навіть не знаю, скільки водіїв уже звільнилися. Хіба можна працювати всю ніч за копійки? Скажи мені. Ти продаєш своє варення за невеликі гроші. І я буду працювати за копійки. То й що? Слухай. Слухай, Зехра, наш син уже без роботи давно, а своїй донеці я не дозволю. Працювати тут – це не для неї. Ти взялася працювати за копійки. Чому ж я маю сидіти, склавши руки, а? Знову ти починаєш, Реза, знову. Як це можна порівнювати? Я ж роблю джеми вдома, так? А ти будеш їздити хто зна де ще й уночі. Так не годиться. Я щоразу перед роботою буду молитися. Ти тільки не хвилюйся за мене, Зехра. Не треба. Ой-ой-ой. Добре, роби вже, як знаєш. Хай Бог тебе береже. Тато, а дозволь мені сісти спереду біля тебе. Вай, ти сидітимеш спереду? Я пристебнуся ременем, будь ласка. Риза, я спекла тобі хліба. А ти сходи в магазин, купи собі води. Добре, сходжу. Я не знаю, як ти міг погодитися. Та це ж робота для молоді. Тато, будь ласка, я хочу з тобою. Візьми, ну, будь ласочка. Ану йди звідси. Марш робити домашнє завдання. Просто ти не можеш насварити мого тата і замість цього кричиш на мене. Омере, синку, не можна так розмовляти з мамою. Як не соромно? Давай сюди. Тату. Я хочу поговорити з Вейселем. Думаю, було б... Ти думаєш, що Вейсель справді довірить тобі свою машину? Після того, що ти наробив? І ти смієш мені таке казати? Який нахабний. Хай Аллах тебе береже. Дякую, доню. Тільки не забудьте на ніч замкнути двері. А нехай йому грець, власнику тієї машини. Яке лихо він нам заподіяв, яке лихо. Мамо, заради Бога, він же нічого нам не зробив. Це зробив твій син, якого ти так сильно обожнюєш. Визнай вже це нарешті. Яка дівчина таке з тобою зробила?
Та це все через пиво. Та невже. Угу. Ні. Це занадто. Я теж так думав. Насправді, я вперше в житті зустрів дівчину, не схожу на інших. Ти так кажеш, що й мені захотілось. Тобі здається, що ти ніколи не станеш бігати за кимось із дівчат. Думаю, що в тебе і так їх повно. Але це дурня. Я помилявся. Бо коли з'явилась вона, я про все забув. Єдина. Це справжнє диво. Я живу феріхою. Чувак, тобі пощастило. Дуже. А я кохаю Ханде. Гарненько. Вай, вай, вай. Ти бачиш те саме, що і я? Так, бачу, бачу. Ригітко, погладь нас теж. Що це ти мелиш? Прошу, щоб ти погладила нас, як цього песика. Ідіть нафіг, ідіоти. Чого причепилися? Мала, кого це ти назвала ідіотами? Що вам треба? Що таке? А не твоє собаче діло. Ми ж не з тобою говоримо. Чого ти лізеш? Відвали. Він не заряджений. Хочеш, зараз на тобі перевірю. Тихо, чувак. Ми вже йдемо. Як ти? Усе добре. Чекаєш оплесків? Дуже тобі дякую, але зброя була явно зайвою. Доброго ранку. Ай. Коли тато прийшов? О 4-й ранку. Попросив розбудити його на роботу, але я не будила. Довари, будь ласка, яйця, а я сама все зроблю, добре? Ні, ні, я допоможу. Якраз встигну перед парами. Швиденько усе зроблю та поїду. Ти ж не поснідала. Та поїм там. Ого, ти що, аж така багата? Поп'ю чаю з печивом. Доню, не треба, ти не мусиш це робити. Оближ пусти. Ти і так стомлюєшся. Феріха, не треба, я все зроблю. Мені не важко. Ну, дякую. А вже ж. Готово? Добре, тоді надсилайте одразу в готель. Гарного дня. Джансу? Іди швиденько перевдягнися перед сніданком. От-от прийде вчитель. Що це надсилають у готель? Подарунок батькові на ювілей. Яка ж ти нестерпна. Тобто ти знову йдеш з ним у готель? А він завжди ходив туди з моєю мамою. Мама так любила цей готель. Усе, і будівлю, і атмосферу, і персонал. Відчини, а я піду поки що перевдягнуся. Ні, Джансу, відчиняй сама. Треба було перевдягтися, коли я попросила. Може, це стане для тебе уроком. І ти не будеш так робити. Доброго ранку. Доброго. Ти вже не спиш? У мене заняття. Я бачу, ти вже працюєш у нас консьєржем? Допомагаю батьку. Як там твій проєкт? Добре. Може, є щось нове у твоєму житті? Що саме? Та не знаю. Я думала, ти можеш мені розповісти щось цікаве.
А? А, Фаріха, це ти прийшла. Доброго ранку. Добрий. Ми ввечері йдемо в готель. У нас сьогодні ювілей. Справді? Вітаю. Ну, на все добре. Успіхів у навчанні. Дякую. Ти там як? Нормально. Вже прийшов до тями. Цей, а... Еміре, вночі я казав фігню. Сам розумієш, я був як не свій. Ти забудь усе, що чув. Я просто був дуже п'яний. Так, ти заливав. Казав, що цього сезону став переможцем Ліги Чемпіонів. Думаєш, я тобі повірив? Дякую. Так, проїхали. Проїхали. Бувай. На гроші. Прошу. Дякую тобі. Будь ласка. Спасибі. Нехай Аллах тебе благословляє. Ти не зле заробив. Так, ти ж дав мені роботу. Знаєш, заробляти вночі на таксі не так уже й просто. Треба знаходити клієнтів. Ага, рахувати гроші простіше, особливо, коли ти висипаєшся вночі. Але ж усе можливо. Злодії, п'яниці, нещасні випадки. Ти це враховуєш? Реза, твоя дружина сердиться. Та вона песимістка. Їй треба до цього звикнути. Ми не помічаємо, як настає ніч. Коли сідає сонце, дізнаємося, що пора спати. За тебе, друже. Спасибі, веселю. Зехрани серця. Борг вашого сина справді чималий. А Реза зможе заробити на таксі 1000-1500 лір. Це вам не аби що. Ти чай не випив? Та я вдома поп'ю, дякую. Я залишу таксі в такий самий час. До зустрічі. Бувайте. Дякую тобі, Вейселю. Хай Аллах тебе береже. Спасибі, друже. Бувай. На все добре, Захра. Присягаюся, я колись задушу цього мерзотника. Хіба це гроші з його кишені? І він сміє наговорювати на мого сина. Чому ми це терпимо? Точно колись задушу. Ясно. Учора ви разом поїхали від мене, але додому не пішли. Певно, ще десь пили. Звісно, двом друзям потрібно деколи побути наодинці. Невже якісь проблеми? В особистому житті Міра не гаразди? Чому одразу ви Міра? Може, проблеми в мене? Наша іменинниця. Та що робимо ввечері? Вирішила святкувати вдома. Бо Гілз уже не той. Не хочу нічого шукати останньої миті. Моя мама вже все організувала, тобто ми разом. Ханде нарешті визначилася щодо святкування. Ти ба, я зовсім забув. Відсвяткуємо вдома. Головне, не забудь прийти. Я привітаю тебе зараз, бо не зможу прийти. Не прийдеш? Це ж удома.
Не буде нічого такого. Лише ми. Можна одразу після пар? Я ж казала, в нас зараз гості. Після пар мені треба йти додому. Ці гості жити без тебе не можуть. Завжди після пар біжиш до них. У мене потім буде більше часу. Коли вони поїдуть. Як шкода. Нам тебе бракуватиме. Ну, нічого. Мамо, я вже йду. Добре, Люба. Тітко Захра, у вас такий сміливий син. Що? Я про Мехмета. Учора він урятував мені життя, коли до мене причепилися якісь алконавти. Алконавти? Та неважливо. Мехмет неймовірний. Вони його злякалися. Це було як у турецьких серіалах. Він такий відважний. Їх було двоє, а він не злякався. Ти ба, а мені він не сказав. Він що, з ними побився, так? Ні, минулося без бійки. Усе, я вже йду, бувайте. Ніде не затримуйся, щоб не запізнитися знову. Ви тільки подивіться на мого Мехмета. Як лев. Ми за тобою скучили. Я прийшов, бо в мене немає роботи. Хасане, а ти чому тут? Чого граєш у більярд замість бути на парах? І ти те саме мені кажеш. Звісно, кажу. О, я був молодшим, ніж ти, коли змушений був покинути навчання. Але я вмів працювати руками, тож не пропав. А ти не вмієш. Колись ти все зрозумієш. І казатимеш, що ж я накоїв, а люди сміятимуться з тебе. Ну все, я піду. Щоб я тебе тут більше не бачив. Добре, друже. Ну, чого не вітаєшся? Нема з ким вітатись. Що, корчиш з себе крутого? Лох, та хто ти такий? Феріха! Куди біжиш? Я поспішаю, на мене вже чекають. І навіть Еміра не почекаєш? Він розмовляє з викладачем, скоро звільниться. Та ні, я подзвоню йому потім. Ти ж не додому? Додому, звісно. Бувай, з ним народження. Хакан щось втирає Еміру. Куди ти пішла? Важлива справа. До зустрічі. Я не готовий до дня народження. Професор Хакан розтер мене на порох. А де Ханде? Пішла. Сказала не чекати, до неї їхати. Ясно. Я спершу знайду Феріху, а потім поїдемо купимо Ханде подарунок. Добре. Зачекайте! Слухаю. Ти ще на парах? Ні, я вже пішла з універу. А де ти? Телефон розряджається, я передзвоню. Добре, набери мене, коли зможеш. Добре, до зв'язку. Бувай. Добрий день. Скільки коштує доїхати до Ортакою? Десь до 10 лір. Добре.
Отже, ти поїхала іншою дорогою. У готель? І де ж вона поділася? Швидше, Феріха, швидше! Ти запізнилася на півгодини. Оце так. На подарунки мало часу. Та розслабся. Знайдеш для неї щось швиденько. А я вже купив подарунок. Та ну. Що таке? Наша іменинниця перенесла місце святкування. Чого це їй закрутіла в готелі? Я не уявляю. Феріха, сьогодні ти затримайся. Затримаюсь? Ви не попередили. А ти мене попередила, що збираєшся сьогодні спізнитися? У нас замовлення на день народження, ми переповнені. Алло, мамо, я сьогодні буду пізно. Я знаю. Ні, це інше. Я буду вночі. Що це значить «буду вночі»? Мамо, у нас дуже суворий викладач. Якщо я піду раніше, він розсердиться. Послухай, а ти мене точно не дуриш? Та ні, мамо, такий викладач. А що я мушу казати батькові? Мамо, я не можу більше балакати по телефону. Усе, цілую тебе. Риза, тобі ще не пора на роботу? Треба позбирати сміття. А що таке? Я подумала, може ти вже йди на роботу, то й повернешся раніше. Весель, мабуть, не буде проти, але ж сміття. Добре, чоловіче, я позбираю сміття. Спитаю Веселя. Зараз спитаю. Він казав, що в нього спина болить. Ти спитай. Доброї ночі. Дякую. Вам куди? На Кільцеву.
Як це свято в готелі? Так старомодно. Минуле століття. То ходімо всередину. Ні. Почекаймо, Еміра. Почнемо святкувати всі разом. Чудово. А тепер треба взяти кілька картоплин. Феріха? Феріха? Мамо, це я. Буде дуже смачно. А. Можна трохи підсолити. А де це Феріха? Спини десь тут. О, Боже! Виходь негайно! Іди сюди. Виходь! Відчепіться! Пусти! Тихо! Пусти, віддай пусти. Гроші! Віддай нам гроші, якщо хочеш жити! Не віддам! Не дам! Це не моя машина! Мені її довірили! Ви Аллаха зовсім не боїтеся? Страхом ситий не будеш. Давай гроші. А брудними грошима ви будете ситі? У мене сини такого ж віку. Ви зможете заробити на життя, якщо будете працювати чесно. Тікаймо. Важливий гість прибув. Вай, вітаю, товариство. Іменинник не я, ти в курсі? Я в курсі, та пані Ханде про це забула. Ми тебе чекали. І дочекались. Ходімо святкувати. Здравствуйте. Здравствуйте. Раді вітати. Дякую. Дуже дякуємо. Пані і панове, раді вас бачити. Прошу. Приємного вечора. Спасибі. Мамо, ти глянь, котра година. Подзвони їй, я піду зустріну. Чекай, я сама відповім. Хто це так пізно? Алло? Це я. Поліція? Так, я дружина. Феріха, столик з днем народження твій, ясно? Феріха?
Феріха?